Майже перемир'я на фронті істотно поменшало ворожих обстрілів. Контрабандистів на дельтаплані вполювали на польському кордоні. Темні часи у Каракасі, у столиці Венесуели, безлад через вимкнення електрики. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Євросоюз вкотре закликав Росію звільнити українського політв'язня Олега Сенцова. Заяву оприлюднили у Твіттері на сторінці постійного представництва ЄС при ОБСЄ. Там вимагають негайно і без будь-яких умов звільнити кінорежисера, який голодує вже 110 днів. За 4 місяці Україна не дістала відповіді на жодну пропозицію щодо обміну полонених, заявила уповноважена президента з врегулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко. Росіяни відмовляються забирати своїх і не віддають наших. Окрім цього, є невтішна інформація про погіршення здоров'я українських громадян у російських колоніях. Ми маємо такі різних джерел, звичайно, інформацію про те, що і стан здоров'я Володимира Балуха погіршується, тому що він більше 100 днів голодує, так само Олега Сенцова, інших бранців Кремля. І, на жаль, не маємо жодної реакції Російської Федерації на всі ініціативи України. Я хочу нагадати, що, по суті, через деструктивну позицію Кремля не виконана домовленість про такий гуманітарний візит уповноважених і відвідування ними політв'язнів. Надати інформацію про здоров'я українських політв'язнів та відповідні медичні довідки закликала омбудсмен Людмила Денісова російську колегу Тетяну Москалькову. Окрім Олега Сенцова і Володимира Балуха, стан яких називають вже надкритичним, викликає занепокоєння самопочуття 3 кримських татар – Бекіра Дегерменджі, Асана Чапуха і Арсена Джепарова, яких утримують у Сімферопольському СІЗО, написала Денісова у Фейсбуці. США закликають Росію повернути викрадених кримчан і припинити переслідувати інакомислення. Дипломати занепокоєні долею кримського татарина Різвана Абдураманова із селища Батальне. Йдеться у заяві американського посольства в Україні. Чоловік вирушив до Феодосії на нову роботу ще поза торік і досі не повернувся додому. До подій на фронті. Противник помітно зменшив кількість обстрілів, хоча й не припинив їх на час шкільного перемир'я, констатують у штабі операції об'єднаних сил. Минулої доби бойовики 12 разів відкривали вогонь. Важке озброєння не застосовували. Втрат серед українських військових немає. Біля Кримського, Майорського та Пісків ворог атакував із гранатометів та стрілецької зброї. І вже цієї доби бойовики обстріляли околиці Гнутового з кулеметів. Чергову колону ваговозів, які перетинають український кордон з боку Росії, зафіксували спостерігачі ОБСЄ. Кадри з супутника місія оприлюднила на своїй сторінці у Твіттер. Вантажівки перевозять боєприпаси для російської важкої зброї, а ще нові зразки російських систем радіоелектронної боротьби, зазначено у повідомленні. На знімках видно, як машини рухаються до селища Хрустальне на окупованій частині Луганщини. Пункт пропуску Новотроїцьке вранці відновив свою роботу. Пожежники загасили займання в цьому районі, повідомили в штабі. 29 серпня через обстріли бойовиків біля КПП загорілася суха трава. І це спричинило детонацію мін, тож командування довелося закрити пункт. Від початку війни на Сході 482 людини загинули, підірвавшись на мінах. Серед них 21 дитина. Такі дані Міноборони України. Там розповіли, противник здебільшого використовує боєприпаси російського виробництва, заборонені міжнародними конвенціями. І ще багато територій у зоні бойових дій лишаються нерозмінованими. Зараз там працюють близько 300 фахівців. Територія, яка зараз вважається небезпечною, складає приблизно 7 тисяч квадратних кілометрів. Це тільки та територія, яка підконтрольна уряду України. Можете собі уявити приблизно таку ж цифру, яка та тієї території, яка зараз тимчасово не підконтрольна нашому уряду. Врегулювання конфлікту в Україні – один з пріоритетів головування Італії в ОБСЄ. Про це заявив міністр закордонних справ країни Енцо Моаверо Міланезі на засіданні постійної ради організації. За його словами, сторони повинні взяти на себе відповідальність і поважати режим припинення вогню. А ще відновити переговори в рамках тристоронньої контактної групи і нормандського формату. Італія головує в ОБСЄ з початку цього року.
Представники нормандської четвірки у другій половині вересня обговорять введення миротворців на Донбас. Тоді відбудеться зустріч політичних директорів МЗС України, Німеччини, Франції та Росії, повідомив напередодні Павло Клімкін. На порядок денний винесуть безпекові питання і звільнення українських політв'язнів у Росії. Розглядають різні формати цієї зустрічі, ймовірно, вона пройде під час Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Місто Сарни на Рівненщині на три дні стало полігоном для проведення антитерористичних навчань. Там ловили диверсантів, які, за легендою, начебто замінували склади і держадміністрацію. Як відпрацювали перший етап, бачили мої колеги. На в'їзді у місто Сарни працюють блокпости. Поліцейські спиняють автівки, перевіряють документи у водіїв та ретельно все оглядають. Водії хоч і нервують, але з розумінням ставляться до озброєних копів. Бачите, що зараз в нас в Україні робиться? Війна і все таке. Я не проти, хай перевіряють. Мало ли що, може хтось і буде перевозити якусь зброю. Я тільки за, що це робив. У місті запровадили посилені заходи з охорони порядку. Спецслужби мають інформацію про диверсантів. За легендою, вони прибули з Російської Федерації. Тут оголошено жовтий рівень терористичної загрози. Їхня задача – вчинити ряд диверсій. Основний об'єкт – це військова частина. У військовій частині диверсанти вже встигли закласти вибухівку. Спецслужби отримують виклик про пожежу на складі пального. На місці працюють вогнеборці та медики. Стався вибух, постраждав один пожежник в результаті вибуху і полум'я, і він має понад 40% опіків шкірних покривів. За сценарієм навчань, після вибуху у військовій частині у Сарнах оголосили червоний рівень терористичної небезпеки. Не встигли спецслужби ліквідувати пожежу, як отримали черговий виклик. Заміновано адмінприміщення адміністрації, знайдено вибухівку у лічильниках на першому-третьому поверсі. До замінованої будівлі прибувають медики, рятувальники та вибухотехніки, і навіть Нацгвардія. Евакуювали повністю всіх людей, огородили територію. Було евакуйовано загалом 70 чоловік. Три дні різні служби та відомства відпрацьовують у Сарнах протидію можливим диверсантам. Перший день одну із груп, це складалося з трьох чоловік, вдалося виявити, задокументувати і, відповідно, знешкодити. Друга група на даний момент ще умовно працює в місті Сарни. Ще українські спецпризначенці штурмуватимуть приміщення, де, за легендою, диверсанти утримують заручників. Містян просять з розумінням поставитися до можливих вимог правоохоронців. Анастасія Старовойт, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. До України не пустили російські пропагандистські книжки. На українсько-білоруському кордоні в Житомирській області силовики зупинили автівку, якою перевозили партію заборонених видань. Вони пропагують комуністичні цінності, радянську ідеологію і переваги федеративного державного устрою. За даними оперативників, агітки доправляли у кілька етапів, а поширювати планували навесні 2019 року, щоб дестабілізувати політичну ситуацію в країні. На Львівщині прикордонники знайшли мотодельтаплан, який нелегально перетнув українсько-польський кордон. Спершу правоохоронці почули звук двигуна. За кілька хвилин їхні польські колеги підтвердили, що в бік України летить дельтаплан. Разом з поліцією прикордонники вирушили на пошуки. Затримали дві автівки у причепі однієї і виявили літальний апарат. Чотирьох людей, які були в машинах, доправили до відділку. Їх підозрюють у контрабанді. Шахрайську електронну фінансову біржу викрили правоохоронці. Аферисти діяли одразу в кількох країнах. Один з офісів накрили в Києві. Там працювали понад 60 осіб. Шахрайська схема діяла нібито як валютні онлайн-торги. Клієнтові пропонували відкрити деморахунок та імітували аукціон, де люди постійно вигравали. Потім радили створити реальний рахунок і проводили низку операцій, через які гравці втрачали кошти. Тепер шахраям світить до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Програма, яка була написана спеціально для цього аукціону, фактично управлялася вручну. Вона ніякого відношення до справжніх торгів, які відбувалися у світі, не мали відношення. Ними вже було сформована клієнтська база понад 15 тисяч громадян. В місяць вона була націлена на здобуття 100 тисяч доларів. У кожного оператора була така настільна інструкція, яким чином розмовляти з людиною, яка хоче вивести свої кошти. В жодному разі не дозволяли виводити кошти.
У Черкасах уже третій рік не може зрушити з місця судовий розгляд зі справи про вбивство героя України, журналіста Василя Сергієнка. Це сталося ще у квітні 2014-го в лісі під Корсуном. Напередодні відбулося чергове засідання, там побували і наші кореспонденти. На цьому засіданні апеляційного суду розглядають позов прокуратури про скасування рішення першої інстанції у справі вбитого журналіста Василя Сергієнка. Держобвинувач розповідає, розгляд справи вже був на фінальній стадії, коли колегія суддів раптом визнала їхній обвинувальний акт незаконним. До цього суд, цей же самий Сеснівський суд, двічі не бачив підстав для повернення обвинувального акту, а на сьогоднішній день побачив з невідомих для нас причин. Обвинувачених у режимі відеоконференції захищає армія маститих адвокатів. Ми бачимо, що наші підзахисні в металевій клітці знаходяться, які тримаються під вартою, що протирічить третій статті конвенції та рішення Європейського суду. Випустивши обвинувачених до зали, суд береться до розгляду. Обвинувач вимагає скасувати рішення суду і продовжити утримання під вартою. Адвоката відпустити під домашній арешт. Обвинувачений організатор вбивства Вадим Мельник запевняє, що нікого з учасників раніше не знав, а виконавці взагалі заявляють про страшні тортури. З моменту мого затримання до потрапляння в СІЗО мене постійно катували співробітники УКР. Мені надавався список фамілій, які я повинен був на камеру сказати. Розумієте, про що це річ? Це відео слідчого експерименту. Віктор Горбенко і співучасник убивства Воронков у присутності своїх адвокатів і понятих у деталях розповідають, як скоїли злочин. Скажіть, зліва направо, хто як сидів на задньому сидінні? Ну, отак ось сидів Андрій. Там сидів Рома, а здесь сидів Валя. А сам чоловік, которого вони забрали? Вони отак от його поводили. По-моєму, він був лицом на животі. На по-моєму, да. Наручники були скріплені ззаді або спереді? Ручники не були у нього скріплені точно, тому що одна рука вже була скріплена. Термін утримання обвинувачених під вартою збігає 7 вересня. Якщо суд не підтримає апеляцію прокуратури, на справі можна буде поставити хрест, певен друг убитого журналіста. А зараз у них все йде по сценарію Нелі Штепи, коли різними технічними методами добиваються того, щоб не було сформовано складу суду до спливання запобіжного терміну і щоб бандити вийшли на волю суто технічно. Після дебатів і наради судді виносять вердикт скасувати рішення суду першої інстанції про незаконність обвинувального акту і продовжити термін утримання під вартою ще на 30 днів. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Бурштину на майже 3 мільйони гривень виявила поліція на Рівненщині. 200 кілограмів каменю ховав на своєму подвір'ї у селі Біла Криниця місцевий житель. Увесь бурштин був необроблений. Чоловік лише пофасував його за фракціями і зберігав на горищі, у підвалі та в гаражі. Камінь-сирець правоохоронці вилучили. Тепер з'ясовують усіх причетних до незаконного промислу. У Кропивницькому батьки школярів вийшли на пікет під стіни мерії. Вимагають притягнути до відповідальності чиновників, через яких школи не закупили нові парти та навчальні матеріали. Також наполягали, щоб міська влада профінансувала додаткові групи подовженого дня. Адже дітей, яких батьки не можуть забрати зі школи в обід, вже значно більше, ніж місць у таких групах. Обурені люди і нескінченними поборами на ремонти класів. Бо гроші на це мають виділяти з міського бюджету. Скільки років ще будуть тривати ось ці безкінечні, дороговартісні і малорезультативні ремонти, щоб міська рада взяла на себе зобов'язання кожного року виділяти там 20-30 мільйонів, і щоб через 5 років ми цей процес нарешті завершили. Ну і остання вимога – це персональна, дисциплінарна відповідальність, навіть до звільнення членів тендерного комітету управління освіти, які завалили тендери. На Запоріжжі батьки учнів двох шкіл оголосили голодування. Знак протесту проти закриття навчальних закладів. Мовляв, школи, до яких планують перевести їхніх дітей, в аварійному стані. Чим керувалися місцеві чиновники та куди підуть учні 1 вересня, дізнавались наші кореспонденти. Так, у Великій Білозерці очікують початку нового навчального року. Люди намагаються достукатись до місцевих чиновників з єдиною вимогою. Голодуємо, ми сидимо під школою, ми ночуємо під школою, тому що ми хочемо ходити в свою школу. 2 місяці тому депутати сільради ухвалили рішення закрити 2 із 7 шкіл у селі. Вчителів звільнили, а батькам запропонували перевести дітей до інших закладів. Проте люди кажуть, це було несподівано для громади. Вони
вони не звернули увагу на кодекс законів про працю. Нас не було попереджено за 3 місяці про те, що буде ліквідовуватися навчальний заклад. Тобто звільнювали нас, не дотримуючись абсолютно ніякої процедури про звільнення. За словами батьків, закривають одні з найкращих шкіл у селі, а дітей пропонують перевести в аварійні приміщення. Я прекрасно знаю про эту школу, где валится спортзал, и, во-первых, идет трещина, спортзал состоит рядом со столовой, там, где дети кушают, оно все валится. Над спортзалом еще есть 2-й этаж. Как он держится, это до сих пор для никого, это было всегда загадка. Не дочекавшись чиновників, мітингарі самі йдуть до сільради. Конструктивний діалог не складається. Або дайте мені слово, або тоді спілкуйтеся. Говори правду. А я правду. У голови сільради свої аргументи. Школи, які вирішили закрити, взагалі не мають спортзалів та їдальні. До того ж, є й економічний важіль. Це напівпорожні класи. Ми сьогодні розпиляємося на 7 школ, на 10 школ, на 20 школ, а дітей більше не стає. А дітям потрібні умови. Ну, вибачте, ми ж не в горах живемо. Якщо пішохідна досяжність і поряд стоїть типова школа, так може треба її робити. На рішення сільради батьки вже подали скаргу до суду. Тож тепер слово за Фемідою. На сьогоднішній день сільська рада не має права взагалі ніяким движенням робити в сторону або ліквідації, або поновлення. Тобто суди заборонили. Все. Юридичний казус. Як вийти із цієї патової ситуації для села – питання. Вчителі кажуть, свято першого дзвоника вони таки проведуть. А от чи розпочнеться навчання – не знають. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини. Телеканал «Інтер». Запорізька область. Сполучені Штати вийдуть зі Світової організації торгівлі, якщо вона не покращить свою роботу. Про це американський президент заявив в інтерв'ю агенції Bloomberg. За словами Трампа, СОТ погано ставиться до США вже багато років, і міжнародній організації потрібно змінитися. Трамп назвав її найгіршою торговельною угодою, яку коли-небудь укладали. За інформацією агенції, вихід Вашингтону із СОТ може суттєво вплинути на глобальну економіку. Венесуельська столиця вдруге за 2 дні пережила масове вимкнення електрики. Через це у Каракасі позачинялися крамниці, зупинилося метро. Жодна з понад 40 станцій не працювала. Інший громадський транспорт був переповнений. Декому з містян довелося ночувати просто неба. Напередодні венесуельська влада звинуватила опозицію у причетності до відключення електрики. За минулий тиждень затримали більше як 130 громадян. Їм закликають закидають дестабілізацію економіки. За інформацією генпрокурора, ці люди заробляли на спекуляціях і перепродажах. Чимало заарештованих – керівники великих торговельних мереж. У старшій школі американського Сан-Франциско сталася стрілянина. Зброю туди приніс один із учнів. Але хто відкрив вогонь та з якої причини – не повідомляють. Одна дівчинка поранена. Заарештували 4 людей, серед них є неповнолітні. А школу та ще 3 навчальні заклади поблизу тимчасово закрили. Близько 900 ультраправих знову протестували в німецькому місті Хемніць. До сутичок справа не дійшла. Демонстранти виступають проти ліберальної мігрантської політики Ангели Меркель. Приводом стало вбивство місцевого мешканця. У злочині підозрюють 2 чоловіків – вихідців з Іраку та Сирії. Покарати винуватців пообіцяв прем'єр-міністр Саксонії під час зустрічі з жителями Хемніця і закликав утриматись від насилля та ксенофобії. Втім, праві вже на завтра анонсували новий марш, а протести обіцяють в усіх великих містах країни. Італія закликала відкрити інші порти Євросоюзу для прийому мігрантів. У Римі не хочуть миритися з тим, що біженці прибувають лише через Італію. Про це заявила міністр оборони країни Елізабетта Трента. За її словами, проблему відкладати не можна, адже у кінці року спливає мандат європейської місії «Софія». І учасники борються з контрабандою людей і рятують біженців. Більшу частину шукачів притулку доправляли саме в Італію. Розподілити врятованих нелегалів країни ЄС мали до сьогодні, але спільного рішення так і не знайшли. На півдні Португалії борються із наступом пустелі. Там створили найбільше штучне озеро в Європі, довкола якого виникла справжня оаза. Подивитися на неї та перейняти досвід приїздять люди з усіх куточків світу.
Цю плантацію мигдальних дерев виростив американець з португальським корінням Жозе. Кілька років тому він повернувся з Каліфорнії на батьківщину і вже збирає врожай. Привабила підприємця звичайна вода, адже тут, на річці Гуадіана, побудували дамбу і створили найбільше в Європі штучне озеро Алкева. Тепер, каже, таких пожеж, як у Каліфорнії, боятися не варто. Завдяки цьому проекту налагодити полив рослин на плантаціях значно простіше. Я взагалі не бентежуся, буде посуха чи ні. Води завжди вдосталь. Порівняно з Каліфорнією, тут ситуація стабільніша і безпечніша. Складна система поливу, гідроелектростанція, водоводи та водні резервуари – результат 20 років роботи. Озеро Алкева площею 25 тисяч гектарів зрошує територію розміром з Лос-Анджелес. Питну воду з нього отримують 200 тисяч домогосподарств. На цьому власники компанії, що опікуються розробкою інфраструктурних проєктів на озері, не зупиняються. Планують розширити території зрошення. Адже Алкева – не лише оаза для підприємців. Мета проєкту Алкева – боротися з опустелюванням, яке загрожує усій Південній Європі через глобальне потепління. Завдяки нашим системам тут постійно зволожуються ґрунти і повітря. Фактично ми створили зелений бар'єр, який зупиняє наступ пісків. Фермери з Європи, США, Латинської Америки скуповують ділянки довкола озера. Вирощують фрукти, овочі, мигдаль, оливки. У нашій компанії є філії в різних регіонах Європи. І ми помітили, що в Португалії наші фрукти достигають швидше і родять краще, ніж деінде. Ціни на землю в регіоні за останні 5 років підскочили вдвічі. Уряд сприяє інвесторам, надає пільги та дешеві кредити. В області Алантеху, де розташоване озеро, в рази скоротилося безробіття. Це робота на перспективу, на майбутнє, це рух вперед. Думаю, за кілька років тут, поруч із фермами і полями, розростуться міста, розвиватиметься промисловість. А ще мальовнича місцина принаджує туристів. На узбережжі озера з'явилися десятки готелів. Утім, фахівці застерігають, цілком уникнути впливу зміни клімату лише завдяки окремим проектам не вдасться. Адже це нагадує лікування симптомів замість усунення причин хвороби. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У центрі Рима завалився дах старовинного храму, відомого як церква святого Йосипа Обручника. Будівля була зачинена, її відкривали лише для весільних церемоній. Тому на момент обвалу всередині нікого не було. Чому покрівля не витримала, з'ясовують фахівці. Церкву звели ще у 17 столітті над найстарішою у Римі Мамертинською в'язницею. За переказами, там провели свої останні дні апостоли Петро та Павло. На лондонську Темзу запустили човен з переробленого пластику. Під час прогулянок на 12-місному судні люди допомагатимуть очищувати річку. Розробники кажуть, лондонці повинні зрозуміти, що сміття накопичується не лише в далеких океанах. Його чимало у місцевих річках, але цьому можна зарадити. Це вже другий човен, який виготовили з переробленого непотребу. За допомогою першого із лондонських каналів виловили понад 750 пластикових пляшок. Найбільшу у світі бургерну котлету засмажили у сербському місті Лесковац. 66-кілограмову національну м'ясну страву під назвою «Плескавиця» приготували під час фестивалю барбекю. Кухарі кажуть, найважче було перевернути шмат м'яса діаметром майже 2 метри і не розламати його. Гігантську котлету випікають під час фестивалю щороку. Цього разу вдалося досягнути нового рекорду. У центрі Парижа взялися вирощувати полуницю. Ягоди дозрівають у спеціальних теплицях. Збирають урожай зранку і одразу продають. Власники ферми кажуть, так полуниці зберігають усі вітаміни. І покупці отримують найсвіжіший продукт. До того ж, ягоди не обробляють хімікатами. Засновники стартапу надихнулися тим, як фрукти та овочі вирощували їхні батьки у селі. І вирішили відтворити те саме у місті. Левенята, тигренята, цуценята і маленькі гієни стали однією родиною в зоопарку Пекіна. Усіх їх вигодовує одна самка золотистого ретривера. Бо решта мам від своїх дитинчат відмовилися. Тож в одному вольєрі пліч-опліч зараз мешкають представники 4 видів. Малятам уже по 2 місяці, живуть вони дружно. Працівники звіринця кажуть, їх не розлучатимуть, допоки ті не підростуть. Ну, ми з вами змушені розлучитися, але ненадовго. Вже о 17:40 повернемось зі свіжою порцією новин. Вдалого дня!